Майстер-класи для дітей у рамках проєкту «Кава з ветераном» проводять у Гончаренко-центрі, що у Кропивницькому. Там фарба підстигає перший слой, а вже другий слой обов'язково треба робити повисохшому. Нині розфарбовують гіпсові фігурки казкових та мультиплікаційних героїв. Робота з фарбами та різноманітними матеріалами неабияк корисна для дітей, каже майстриня Ірина Татарчук. Розвиток дрібної моторики дозволяє дітям більше розслабитися, долучитися, бути задоволені своєю роботою. Це спілкування, ми зустрічаємося. Ми вже за останні роки втомилися від онлайну. Якщо це люди, які приїхали до нашого міста, їм дуже важко адаптуватися, діти потребують більшої уваги до себе, і батькам теж треба розвантажитися. Вперше на майстер-клас прийшла Мирослава. 2 місяці тому 7-річна дівчина разом з родиною переїхала з Запоріжжя. Завдяки груповим заняттям розважається та знайомиться з ровесниками. Будет голым, смотрите. Ловить медведя в одежде. Подібні заняття проводять щоп'ятниці. Малюють, виготовляють поробки чи плетуть ляльки-мотанки. Долучитись може кожен охочий за попереднім записом. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.